31 серпня відбулося справжнє свято для вишнівчан. Дитяча поліклініка, яку з нетерпінням всі ми чекали, була урочисто відкрита та передана лікарям для обслуговування малечі. Це без перебільшення стало найвизначнішою подією 2015 року. Саме тому цей день був таким щирим і радісним. Давайте трохи згадаємо історію. У 2004 році міська рада погодила виділення земельної ділянки компанії «Вишневий квартал» для будівництва багатоповерхового будинку з прибудованою дитячою поліклінікою. Це приміщення площею більше 1000 квадратних метрів та капітальна заміна теплотраси на масиві машинобудівників були тим самим соціальним навантаженням, яке взяли на себе інвестори. Але з самого початку будівництва почали виникати перепони. Спершу на тлі виборчих подій осені 2004 року місцеві активісти заважали будівництву теплотраси через старий парк. А без цього неможливо було починати формувати будівельний майданчик. Потім почалися вимоги жителів навколишніх будинків щодо укріплення ґрунтів під будинками номер 31, 32, 33 по вулиці Жовтневій. Згодом була вимога сформувати заглиблену відсікаючу металеву стінку зони будівництва від житлової зони. І все це супроводжувалося численними експертизами і перевіркою їх висновків. Отримавши значні збитки, власники вишневого кварталу поставили вимогу внести зміни до проекту і підняти прибудову ще на один поверх, аби отримати на першому поверсі комерційні приміщення для реалізації. Таким чином, поліклініка опинилася на другому поверсі. Потім почалася економічна криза 2008 року, і власники вишневого кварталу змінювалися один за одним. І сталося так, що у 2010 році вже збудована поліклініка зависла у повітрі без чіткого визначення належності до міста. Тому першою справою нового тоді міського керівника Іллі Дікова стала кропітка боротьба з переведення приміщення поліклініки у власність громади Вишневого. Дуже важко було пройти вир судових розглядів і юридичних перепон. І саме в цей час гартувався характер Іллі Валерійовича як керівника міста. Він зміг пройти неймовірно важкий шлях, і приміщення поліклініки стало міським. Дуже великий період взагалі ми це приміщення якимось чином намагалися забрати, тому що в нас його хотіли забрати. Ми майже там рік-півтора його відсуджували, забирали. Намагалися всіляко всіми законними методами, щоб його повернули в місто. Потім подальшому проект, знову специфічне приміщення, воно певні медичні обмеження є, робили проект. Потім, відповідно, ви ж знаєте, проектувалося спочатку першим поверхом, а воно підійшло вже до другого поверху. Там дуже велику кількість роботи потрібно було провести по підсиленню стель, підлог. Потім приміщенню необхідно було надати статус медичного закладу. І виникає раптовий висновок експертів, що перекриття між першим і другим поверхом не відповідає нормам безпеки. Необхідно було підсилити опорні колони першого поверху. А там вже працював супермаркет «Фора». Знову перемови та погодження. Дякуючи власникам «Фори», які пішли на зустріч місту, в стислі сроки будівельники впоралися з проблемою. Головний лікар Вишнівської міської лікарні Андрій Сіпкун не міг приховати щастя, коли роботи вийшли на фінішну пряму. Хочу подякувати керівництву району, керівництву міста за такий подарунок, який є подарунком і нашому місту, і нашим лікарям, яким тепер завдяки цьому всьому ми купили нове обладнання, яке дозволить набагато краще і інформативніше працювати і відносно цього покращувати надання медичної допомоги. І ось дитяча поліклініка готова. Згадуючи тернистий шлях до відкриття жаданого приміщення, очі мера, керівників міста, лікарів світилися радістю. Після закупівлі обладнання та меблів напередодні свята знань поліклініка була відкрита. Безліч гостей, мешканців, діток завітали на це свято. Відкриваючи його, Ілля Валерійович згадав шлях боротьби за поліклініку і зазначив, що якби він зразу знав, яким він буде важким, то все одно пройшов би його. Адже з першого дня роботи вважав цей об'єкт своїм головним завданням. Теплими словами привітала діточок з цим святом голова Києво-Святошинської районної державної адміністрації Мирослава Смірнова. Хочеться, щоб їхнє здоров'я було завжди гарним. Люди і лікарі, які будуть тут працювати, щоб вони їх не лікували, а охороняли їхнє здоров'я. Голова Києво-Святошинської районної ради Людмила Шевчук від щирого серця подякувала меру міста і всім, хто брав участь в оснащенні поліклініки. Я хочу подякувати перш за все вашому меру Діку Іллі Валерійовичу, який, в принципі, своєю наполегливістю, тим, що звертався і просив, що дайте допоможіть,
щоб ми змогли його добудувати в цьому році. Слава Богу, ми сьогодні цю справу завершили. І такий чудовий день, я думаю, що сьогодні будуть перші дітки, зайдуть у цей храм здоров'я. Представники всіх релігійних конфесій благословили відкриття лікувального закладу. Дуже яскраво пройшла церемонія освячення поліклініки. Коли численні гості прийшли до нового приміщення, вони були просто в захваті. І всі дуже раділи за маленьких вишнівчан, для яких побудовано цей палац здоров'я.